оскільки я є онукою з одного боку розкуркуленої бабусі з Чернігівщини, з другого боку бабусі наймички з Львівщини, то, очевидно, маю право говорити про те, що я етнічна українка. Україна сьогодні – це є такий різнокольоровий пазл, який ми складаємо 30 років. Не все вдається, не завжди він пасує, але це потрібно робити, розуміючи, що без картинок, які випадуть якимось чином, не буде повної картини. Напередодні дня народження я своїй країні бажаю гідності, дотримання європейських цінностей не лише декларативно, але й направду реально, і на фактах, і в діях. Самоповаги. Тому що самоповага – це є та… воно синоніми до гідності. Потрібно себе поважати настільки, щоб не принижувати інших, дотримуватися слова. Незалежність – я думаю, що це самодостатність. От бути самодостатнім – це важливо. З днем народження тебе, Україна!